нашого континенту, і будемо говорити з Володимиром Огризком, міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. Чуєте мене, бо я вас щось не почув? Так, пане Османе, зараз нарешті чую. Так, що я вас теж нарешті чую, пане Володимире. Ми знаємо щось з брифінгу Салівана, щось зі змістовної частини, викладеної в тому числі посольством США, а щось вже в коментарях, які йдуть. От, наприклад, з прем'єр-міністром Греції провів разом прес-конференцію Путін, і він свої інтерпретації дав. Наприклад, те, що в нього пролунало, що вони з Байденом створять якусь структуру, яка буде обговорювати питання, в тому числі розширення НАТО, і щоб безпека одних країн не руйнувала безпеку інших. А Саліван казав нам, що Байден не пішов ні на які поступки щодо розширення НАТО. І от тоді те, що каже нам Путін про структуру якусь, або байденівська сторона каже, що про можливість переговорів, це поступки чи ні? Ну, ви знаєте, пане Османе, тут нам треба виходити з двох перших речей. В дипломатії для того, щоб заговорити якусь тему, обов'язково створюють робочу групу. Ну, це така просто традиційна форма відкласти рішення на місяці або, може, навіть і на роки. От треба створити робочу групу, туди посадити досвідчених дипломатів, вони будуть там обговорювати, з якого боку встає сонце, пару років. Тобто це запросто, це не проблема. От з іншого боку, коли ви чуєте щось з Москви, якісь оголошення, заяви і так далі, їх треба відразу множити на нуль. І тоді ми виходимо на ту реальність, яка насправді існує. Засади московської зовнішньої політики відомі. Це шантаж і брехня. Отже, я думаю, що саме з таких підходів треба оцінювати, що говорить Путін. Так, справді... Тоді напрошується просто запитання до вас уточнюючи, можливо, не питання. А в дипломатії тоді, щоб вирішити, а не заговорити питання, тоді який інструмент використовується? Якщо робоча група, це для забовтування ситуації? Ну, просто бувають різні робочі групи, розумієте? Якщо партнери мають на меті вирішення питання, то вони таки створюють, можливо, навіть і не одну робочу групу, але прагнуть результату. В даному випадку, я просто не бачу способів такого результату досягти, тому що позиції сторін є абсолютно непримиренними. Якщо Байден публічно говорить, що ні, жодних питань про червоні лінії з боку Кремля бути не може, і я їх відкидаю, а Путін говорить, що ми будемо говорити про стратегічну стабільність, то це ні про що. Якраз в даному випадку стратегічна група, яка там може бути створена колись, і туди запишуть якихось дуже мудрих яйцеголових дипломатів, то це знову-таки ні про що. Просто, повірте, з мого деякого дипломатичного досвіду, багатосторонньої, двосторонньої дипломатії, коли партнери не поділяють одних цінностей і не намагаються знайти результат, який би влаштовував їх обох, переговори можуть тривати десятиліттями. Пане Володимире, чому саме питання НАТО так? Добре, ви самі кажете, те, що чуєте від Москви, там можна множити на нуль. Але не тільки Москва порушує питання НАТО і Лавровську минулого тижня стокгольмську розповідь про нову архітектуру безпекову без Грузії і України в НАТО ми чули, але ж і західні країни теж починають говорити, що це не справа Росії розширення НАТО, якщо про вступ в НАТО мова якби не йшлася. Ще місяць-два тому ми бачили там кілька інтерв'ю. Одне від колишньої вже президентки Естонії, друге, я не задаю кому, вона висловилася по Євросоюзу, інше інтерв'ю було американці по НАТО, і обидва казали, що для України це перспектива не раніше 20 років. А 20 років, це, знаєте, для нашого часу, це, особливо для політиків, які міняються на виборах, це, можна сказати, як ніколи. Тим більше, таку річ навіть може заблокувати така країна, як Угорщина, яка навіть саміти НАТО блокує, а від таких ключових країн, як Франція, Німеччина, ми ще не чули про те, що вони підтримують вступ України до НАТО. Чому тоді НАТО обговорюється, якщо
питання про вступ зараз не на порядку денному? Ну, ви знаєте, я би не став так категорично ставити питання не на порядку денному. Питання про НАТО на порядку денному, починаючи з 2008 року. Інша справа, що тоді наші західні партнери, як ви пам'ятаєте, заглядали в очі Путіну і там хотіли щось побачити. Ну, слава Богу, пройшло вже скільки, 13 років. Нарешті зрозуміло, що там нема чого заглядати і нема що бачити. Правда, це пройшло через кров, через 13 чи навіть вже більше тисяч вбитих українців. Ну, їм це не болить, тому що це не їхні військові чи цивільні гинуть. Гинуть представники інших країн. Тобто це не так страшно, хоча дуже негуманно, якщо вставати на їхню позицію, але поза тим. Але слава Богу, що хоч зараз вони побачили, коли почали відчувати це на собі, коли вбивають в Лондоні, вбивають в Берліні, коли атакують в Вашингтоні, маю на увазі кібератаки, коли виводять з ладу цілі нафтопроводи на східному узбережжі США і так далі, і так далі. От коли це все почало діяти безпосередньо, от тоді нарешті зрозуміли, що отут уже треба якось включатися. І починають поступово включатися. Але мова, повірте, не про НАТО як таке, хоча воно саме про питання безпеки, а мова, на мою думку, значно ширше. Мова про те, чи вдасться Байдену реалізувати свою концепцію стримування автократії в глобальному масштабі. Адже дивіться, через кілька днів відбудеться оцей саміт демократії, який є, так би мовити, зовнішньополітичним коньком Байдена. Він збирає країни, які, на його думку, відповідають більшою чи меншою мірою поняттю демократії. І вони, ці учасники, будуть говорити про те, що ж треба зробити, щоб автократія не перемогла. І от в даному випадку Україна – це такий собі лакмусовий папірець для Байдена. Якщо він програє Україну, це значить, що він програє авторитаризму. І тому, чи любить він Україну, чи він її не любить, це вже питання емоцій. А питання здорового глузду підказує, що Україну здавати не можна. А відтак не можна дозволяти Путіну малювати свої червоні лінії поза межами Садового кольця. І саме тому Байден і сказав саме перед розмовою з Путіном, що, будь ласка, беріть червону фарбу, малюйте по Москві, що ви хочете, але не далі своїх кордонів. І це було повторено вчора під час цієї відеоконференції. Тому я думаю, що ми у підсумку можемо говорити про те, що питання про НАТО не є, так би мовити, самоціллю, хоча для нас воно принципове. Але воно з порядку денного нікуди не зійшло. 3 країни, про які, їх може бути трошечки більше, але щонайменше це не 30 країн. І якщо б наша дипломатія зараз по-серйозному взялася за справу, а наша влада реально почала наздоганяти те, що вона вже багато років не виконує, маю на увазі ключові внутрішні реформи, то повірте, при, так би мовити, координації цих зовнішньополітичних дій і внутрішніх реформ, питання про вступ України до НАТО можна пришвидшити до кількох років. І це не фантазії, це реальні речі. Можна я порівняю цей вступ з абсолютно з іншою темою, яка, до речі, починалася теж за ваших урядів в часи Ющенко, це надання автокефалії Українській помісній православній церкві. І якраз це питання ж теж порушено було за Ющенко в ті роки, здається, 7-8 роки, але тоді казали, хоча це і не вдалося тоді зробити, казали, що, можливо, це на десятиліття затягнеться, бо згадували болгарську церкву, оскільки вона вимагала цього і там 70 чи 75 років минуло. І от, а це відбулося за 10 років, але так це стало вікном можливості. Щоб сталося це, було кілька чинників. Не тільки бажання України отримати цю церкву, але
І там кроки Москви, там ігнорування Всеправославного собору на Криті і підбурювання неучасті болгарів і грузинів. Це підштовхнуло Константинополь рухатися активніше, швидше. Чи передбачаєте ви якісь такі можливості для України в питанні НАТО? Що може зробити Росія таке, щоб Захід, наприклад, і Німеччина, і Франція раптом сказали так, Україна в НАТО? Ну, ви знаєте, пане Османе, це справді цікаве порівняння. Я якось його для себе не проводив. Дякую за справді цікавий погляд на ці всі речі. І я скажу вам відверто, я думаю, що це може парадоксально звучить, але я думаю, що більше, ніж Путін робить для того, щоб Україна стала в НАТО, ніхто не робить в Україні і навколо України. І більше того, більше ніж Путін, ніхто не робить того, щоб Росія максимально швидко припинила своє існування, тому що цей клептократичний режим, ця справді корпорація, яка нагадує деяку історію, на таку вже й далеку, вона реально робить все те, що власне призведе до дуже трагічних наслідків для Росії. Якщо брати тактично, то це Україна і Грузія, члени НАТО, Україна і Грузія, члени Європейського Союзу, а далі це просто занепад економічний спочатку Російської Федерації, а потім політичний. Бо те, що робить цей режим, треба просто дуже сильно не любити свою Росію, щоб у такий спосіб, як це зараз роблять в Москві, нею керувати. Тому я думаю, що ми, звичайно, повинні обдумувати наші кроки, але я думаю, що ми повинні просто допомогти Путіну доконати Росію власними руками. Звичайно, можна радіти тим, хто перелічує, що сказав Байден Путіну, що будуть оці якісь важкі санкції, які зруйнують російську економіку, що будуть посилена військова допомога Україні. А це означає, що у Заходу, і зокрема Сполучених Штатів Америки, є і інші санкції можливості, і інші можливості по військовій допомозі. Чи та ситуація, в якій Україна і так зараз знаходиться, з окупованою частиною на Сході і з окупованим Кримом, фактично зі спробою його анексії, чи цього недостатньо, щоб збільшити максимально і санкції, і військову допомогу? Ви знаєте, питання дуже правильне, і це питання, яке щоразу виникає. Тобто виходить так, і я сьогодні так само з вашими колегами дискутував на цю тему, що те, що відбулося раніше, це, мовляв, вже, як кажуть, відкладається кудись в бік, а от лише в разі, якщо буде ще більше, от тоді згадають про пекельні санкції. Я думаю, що це несправедливий підхід. Але давайте не забувати те, що на Заході дуже багато політиків, і не тільки політиків, які бояться Путіна, або які з ним фінансово пов'язані. Вже не кажучи про оцих корисних ідіотів, яких виховувала Росія впродовж десятиліть і вербувала, купувала, продавала і перепродавала. Тому, безумовно, вони впливають на ті рішення, які приймаються керівниками окремих країн Заходу, і ми не можемо, безумовно, цього не враховувати. Тому теза, аби не було війни, для західного пересічного громадянина є, власне, дуже серйозним аргументом. І тому вони погоджуватимуться на щось в разі, якщо Путін загострить ситуацію, ніж щоб його покарати за всі ті злочини, які він зробив перед цим. І в цьому певна дилема. І в цьому певна, я вважаю, така цинічність до певної міри позиції Заходу, який каже, це вже відбулося, давайте думати, як нам з цим боротися, але не способом, що ми
заженемо цього щура в кут, коли він почне кусатися і діяти неадекватно. Ну, в цьому плані, пане Османе, я вважаю все-таки, що великим результатом і здобутком є початок Кримської платформи. Попри те, що Москва робила все від неї залежне, щоб це не відбулося, платформа відбулася. Питання лише в тому, щоб її зараз наповнювати конкретним змістом. І отут якраз величезне поле для діяльності як нашої дипломатії, починаючи від самої гори і до самого низу, так і активності наших партнерів. Чого, до речі, щонайменше після засідання я так, чесно кажучи, не спостерігаю. Ви згадали про те, що Байдену треба буде говорити про вміння стримувати і як стримувати в світі автократію, але з іншого боку, я зараз, можливо, дуже дилетантськи, не фахово, згадаю, що, в принципі, американці мають досвід, і я не кажу про Джорджа Буша-молодшого з поваленням Саддама Хусейна, принаймні зі старшим, з батьком це були часи, коли після окупації Кувейту була буря в пустелі, да? І так стримували, наприклад, окупацію таким чином, але або за часів демократа Біла Клінтона бомбили Сербію, да? Коли були проблеми зі Слободаном Мілошевичем, покійним вже президентом тодішньої Югославії. Тобто американці вміють стримувати автократію. Я розумію, про Росію це важко говорити. Ядерна країна, зовсім інший масштаб країни, але є ефективні шляхи стримування. Наскільки стримування переговорним шляхом може бути ефективним з історії дипломатії? Ну, ви знаєте, пане Османе, ви якраз дали відповідь на своє питання, тому що Росія в даному випадку є певним винятком. Будь-яка країна, про яку можна зараз говорити і робити якісь паралелі, ну, щонайменше не була ядерною державою. А Росія такою є. І тому є завжди ризик того, що якесь неадекватне рішення може бути прийняте, і це стане таким, знаєте, спусковим гачком до термоядерної війни, яка поховає всіх. Тому, безумовно, це впливає на прийняття рішень. Але от що було продемонстровано вчора? Вчора було чітко заявлено Путіну, і це, я думаю, має повпливати на його поведінку, що пекельні санкції, про які багато говорять, але які поки що лежать в шухляді, все ж таки будуть застосовані, якщо Путін прийме самовбивче, я вважаю, рішення відносно нападу на Україну. І думаю, що за цих обставин вони відіграють певну, ну не певну, а доволі серйозну стримуючу роль. Але це з одного боку. А з іншого боку, не меншу стримуючу роль, а можливо навіть більшу, має військовий аспект. І якщо ми домовимося з американцями про те, що і не тільки з американцями, скажімо, з канадцями, британцями, поляками, литовцями, ну, одним словом, з тими румунами, з тими, хто ближче до Росії і прекрасно розуміє, що таке Російська Федерація і Росія в цілому, і ми зможемо перевести це розуміння в конкретні військові поставки нам летального озброєння, то оці форми стримування, я думаю, вони будуть переконливими. Тобто, з одного боку, загроза санкцій, які зруйнують російську економіку, і це реально. І з іншого боку, загроза того, що на військову провокацію буде даний такий удар у відповідь, який малим не здасться. І от я думаю, що комбінація цих зусиль ну, буде для нас вагомим аргументом протистояння цій московській навалі. Одним з аргументів, чому Байден не має поступитися, навіть якби хотів Путіну, є те, от, зокрема, у нас був Юрій Рашкін зі Сполучених Штатів Америки, він казав, що всі спостерігають для Байдена головна проблема Китаю. Китай спостерігає за тим, що відбувається в Україні. Будь-яка поступка по Україні буде означати, що поступки по Тайваню можуть бути ще більшими, бо Україна визнана в світі незалежна держава. Тайвань, хоч і провінція зі стратегічним партнерством, але ну, формально не визнана країна, а провінція
Китаю, і тому тут для Сполучених Штатів Америки важливо не поступатися. От, скажімо, китайський кейс, китайська справа, от її пов'язують так, що і Україну будуть теж захищати до кінця. І от тут виходить на порядок денний протистояння Сполучених Штатів одразу з двома членами Радбезу ООН, двома ядерними країнами. І з Китаєм чи пов'язуєте ви теж саме, що перед китайською загрозою Україну будуть захищати до кінця? Ну, пане Османе, це та ж сама лінія. Тобто це боротьба з тоталітаризмом в глобальному масштабі. І тайванський кейс, він в даному випадку для американців мало чим відрізняється від українського кейсу. Тобто, якщо американці програють тут, то вони програють і там. І відповідно, ну яка ж тоді логіка в таких діях? Якщо вже тримати оборону, то повсюдно, а краще наступати. І я думаю, що якраз цей форум демократії і почне випрацьовувати нові засади безпеки, тому що та, яка ґрунтується на оцій дуже популярній в Москві тезі про ООН-центричність світу, вона насправді ну, практикою і всім тим, що ми спостерігаємо впродовж останніх десятиліть, не працює. ООН не є тією структурою, яка здатна щось вирішити. Вона навіть не здатна запобігти конфліктам, вже не кажучи про їх вирішення. Назвіть мені, будь ласка, один конфлікт, який ООН спромоглася вирішити. Нема таких. Східний Тимор? Прошу? Можливо. Східний Тимор, можливо, з Індонезією, так? Ви знаєте, ну, хіба що щось на зразок таких речей, які не мають реального глобального значення і не впливають по суті на ситуацію в світі. А сьогодні ООН-центрична структура безпеки – це те, що дуже подобається Москві. Тому що, попри те, що вона є першою країною-порушницею цього світопорядку, який базується на статуті ООН, і є країною-агресором, вона захищає цю структуру, тому що вона має право вето і таким чином може блокувати будь-які дії всупереч своїм інтересам. Адже подивіться, що робить Росія. От в випадку з Донбасом. Вона пропагує тезу про те, що основою врегулювання на Донбасі мають бути мінські домовленості. І посилається при цьому на резолюцію Ради безпеки ООН, яку Росія протягла через цю Раду безпеки для того, щоб, ну так би мовити, узаконити оці всі мінські речі. Але ж це традиційна тактика Росії починати відлік історії від тієї дати, яка їм, від такого факту, який їм є вигідний. А чому не згадати резолюцію Ради безпеки ООН 74-го року про визначення агресії? Там, якщо я не помиляюся, 7 означень агресії. І от якщо ми візьмемо цей документ і порівняємо його з тим, що Росія робила в Грузії в 2008 році, чи в Україні в 2014 році, в Криму і на Донбасі, то навіть школяр, ну, можливо, не школяр, а студент першого курсу будь-якого юридичного факультету вам скаже, що так, Росія підпадає під всі ознаки агресора. А якщо це так, то тоді включається інша логіка. Тоді є 51 стаття статуту ООН, яка говорить про те, що країна, яка зазнала агресії, має право на самооборону. І от тоді наші, скажімо, німецькі партнери повинні для себе зробити висновок. Чи часом вони не допомагають агресору? І чи не часом вони не стоять на його боці, коли говорять про те, що ми не постачаємо озброєння в зони конфліктів? Розумієте? Ви зараз згадали німецьких партнерів, там сформований новий уряд, новий коаліційний уряд. Я так розумію, зокрема, німецьку політику ви непогано розумієте, навіть добре розумієте, і внутрішні
розклади в цій країні. Я не знаю, чому я подумав, бо Ростислав Огризко там працював багато років в Німеччині. Наскільки Ну, я там теж працював, пане Османе, багато років. я Ростислава бачив просто колись. Тому вибачте, що через син говорю. А як ви думаєте, якою буде ця коаліція і її українська позиція? Я, до речі, починав свої, так би мовити, постійні закордонні відрядження з Німеччини в 92-му році і був одним з тих, хто розбудовував нашу присутність, дипломатичну присутність в Німеччині практично з нуля. От. Ну, а син продовжує дипломатичну, так би мовити, історію нашої сім'ї, і я цьому дуже радий. Але повертаючись, пане Османе, ще одну думку все-таки хочу завершити цю тему про те, яким чином ми повинні формувати свої підходи до врегулювання, так скажімо так, в лапках врегулювання на Донбасі і в Криму. Ми повинні переконувати наших західних партнерів, і зараз я перейду до Німеччини, в тому, що вони повинні не повторювати за Москвою оцю мантру про безальтернативність мінських домовленостей, а дивитися на цю подію як на факт агресії одного члена ООН, при тому члена ООН, який є одночасно і постійним членом Ради безпеки ООН, проти іншого члена ООН, і що це є факт агресії. З такої позиції нам значно легше переконувати їх в своїй правоті. І от я думаю, що сьогоднішня церемонія приведення до присяги нового канцлера Німеччини пана Шольца є можливістю для саме такого повороту в наших відносинах з Німеччиною. Слава Богу, там склалася коаліція, ну, щонайменше 2 з 3 учасників якої чітко і ясно висловилися відносно російської агресії. І це нам дає так само новий шанс для того, щоб діяти з Німеччиною по-іншому. І я думаю, що навіть соціал-демократ Шольц не зможе надто вільно себе почувати, коли 2 коаліційних партнери будуть займати принципову позицію відносно Російської Федерації. Тому, повторюю ще раз, для нас зараз в Німеччині відкривається вікно можливостей, в тому числі і в плані переконання Німеччини відносно того, що Україна повинна бути членом Альянсу, і це є в інтересах і України, і Німеччини, і Альянсу в цілому. Але для цього, безумовно, нам треба потужно працювати. Політтехнолог Юрій Подорожній от за годину тут же в нашій студії казав, що розглядати це нагнітання, яке було навесні і восени щодо концентрації військових російських вздовж кордону, а це не означає, що така широкомасштабна війна, вона можлива була тільки от цього року, двічі, і вона загроза є завжди з 2014 року, і він пояснює таким чином. Для російської влади чинної всі розуміли, пам'ятають висловлення Путіна, є така фраза, що найбільша геополітична катастрофа – це розпад Радянського Союзу в 20 сторіччі. І означає, що виправлення цієї помилки, катастрофи – це відновлення в якомусь вигляді в такий чи інший спосіб Радянського Союзу або на кшталт чогось. Без України це неможливо, а значить, Донбасу в нинішньому вигляді для Росії буде мало, і в будь-якому разі Росія буде рухатися до війни. Чи погоджуєтеся ви з тим, що Росія в будь-якому разі буде рухатися до війни і окупації більшої частини України? Ну, ви знаєте, пане Османе, вона буде рухатися до війни рівно до того моменту, допоки вона зрозуміє, що їй буде дуже боляче від цієї війни. І от якраз вчорашня розмова Байдена з Путіним є одним з елементів донесення до свідомості цих людей, що їм особисто буде дуже боляче. Так само, як буде дуже боляче самій Російській Федерації. Бо це не жарти. Повірте, і про це сказав Столтенберг, коли говорив про те, що країни НАТО – це 50% світового ВВП. А знаєте, скільки відсотків світового ВВП складає економіка Російської Федерації? Близько 2, здається?
Колись було десь 1,1-1,3. Зараз останні цифри говорять, що вже опустилося нижче 1%. Ну, тобто це в прямому розумінні слон і моська. І те, що робить Путін, це просто ядерний шантаж і не більше. Але ж він так само розуміє, що це ще трошки, і навіть цей шантаж вже просто припинить діяти. Але головне, що йому потрібна картинка для російського телевізора, для його пропаганди. І вчора він, до речі, отримав те, що він хотів, ще на найближчих там півроку. Знаєте, я це називаю хворобою з весняним і осіннім загостренням. Тобто раз на півроку Путіну потрібні такі речі для того, щоб телевізор потім московський тріщав кілька місяців про те, що ви подивіться, є два світових лідери, які вирішують долю того всього, що відбувається на нашій грішній землі. Це Путін, і так, між іншим, Байден. Подивіться, вони зустрічаються, вони обговорюють глобальні речі, вони створюють якісь там робочі групи. Тобто ось два світових лідери. Це для людей, які мало що в цьому розуміють і бачать. Тому що, як ви прекрасно знаєте, і знають наші шановні телеглядачі, в концепції США Росії вже як такої немає. Вона лише виступає блідною тінню Китаю, тому що з такою країною, яка крутиться навколо 1% світового ВВП, говорити США і її союзникам нема про що. Хіба що унеможливлювати її агресивні дії. Власне, єдине, що сьогодні є ключовим в цих розмовах. Тому, повірте, я думаю, що ми будемо бачити ще певні повторення оцих загострень лише для того, щоб Путін міг продавати їх для власного населення як щось виграшне. Хоча вчорашня розмова, якось так, по-моєму, не перейшла в такі барабани перемоги, на які традиційно московська пропаганда переходить після таких зустрічей. Тобто якось було не дуже переможно. Але все одно, поза тим, цю тему будуть експлуатувати і далі. Про що свідчить те, що після розмови з Путіним Байден з Зеленським будуть розмовляти лише завтра, фактично за 2 доби після розмови, де головною темою була Україна? Чи це просто така завантаженість американського президента, чи це про що свідчить інше? Теж традиційне вже питання. Я думаю, що тут є два, так би мовити, моменти. Перший полягає в тому, що Байден перед зустрічю узгоджував через Блінкена, через Остіна, через інші структури позицію союзників. І він, безумовно, мав їх проінформувати про підсумки. Звичайно, що він міг би це зробити вчора і щодо українського президента. Можливо, тут зіграла певна проблема в часі, хоча ті ж самі співрозмовники від нас всього-навсього на відстані одного часового поясу, так що це навряд чи є головною причиною. Я думаю, що зараз експерти в Вашингтоні, європейських столицях працюють над чимось на зразок якогось позиційного документа, який вони так само хочуть обговорити з Україною, з Зеленським, і потім, можливо, презентувати як якусь спільну позицію. Або ж може бути і інший варіант, коли Зеленському запропонують якісь певні речі і будуть до певної міри тиснути на нього, щоб він погоджувався на якийсь спільний підхід. І тут, мені здається, Зеленському, попри всі ті позитиви, які прозвучали, треба насамперед і в першу чергу думати про інтереси України і узгоджувати їх з інтересами союзників, які зовсім не завжди можуть співпадати. І якщо ви згадаєте, пане Османе, що відбувалося в Криму в 2014 році, я думаю, що ми це все дуже добре
пам'ятаємо, то на моє глибоке переконання, якби тодішня влада не дуже дослухалася до порад не дратувати Росію, то сьогодні Крим був би під українським контролем і, можливо, не було б Донбасу. Тобто дослухатися треба, а діяти так, як це робила, скажімо, Голда Меїр чи інші ізраїльські керівники, коли США так само уговорювало їх не діяти і не починати те, що вони починали. Але поза тим, коли факт відбувався, вони казали, ну що ж, так сталося, і ми це приймаємо. От, власне, приблизно так треба було діяти в 2014 році. Ну, на превеликий жаль, надто багато було розвалено п'ятою колоною в Україні, щоб приймати рішення. Ну і традиційна українська нездатність на найвищих політичних посадах тримати спину рівною і приймати вольові рішення. Це наша, на жаль, проблема, через яку ми дуже серйозно страждаємо.